Львові відкрили відремонтоване відділення для хворих на смертельну форму туберкульозу. Тепер тут нові сучасні палати, оснащені усім необхідним. Торік закриття старого харківського тубдиспансеру на ремонт супроводжувалося гучним скандалом. Пацієнти та правозахисники були переконані, що відкривати його ніхто не збирається. Проте заклад нині запрацював і днями прийме перших пацієнтів. Палати на шістьох, без туалету, душу і гарячої води – так виглядало відділення для хворих на мультирезистентний туберкульоз ще на початку грудня. Люди тут лікувалися по півроку, додому їх не відпускали, аби не розповсюджувати смертельно небезпечну інфекцію. Нині це сучасне відділення, що відповідає санітарним і медичним нормам. Створені усі умови і для пацієнтів, і для медперсоналу. 900 чоловік їх по області на сьогодні зареєстровано мультирезистентних хворих. Є якась частина, небольшая. Серед них з хронічними процесами. На ремонт з бюджету виділили 2,5 мільйона гривень. Палати повністю перебудували, тепер в них від 2 до 4 ліжок. У кожній туалет і душ мають привезти холодильники і телевізори. Встановлена вентиляція, яка виводить заражене повітря і подає чисте. Після закриття відділення на ремонт звільнили головного лікаря за махінації з ліками. Поборів у лікарні більше не буде, обіцяють міські чиновники. 100% забезпечення медикаментами, товарами медичного призначення і все, що потрібно. Якщо, боронь Боже, хтось з лікарів або з медичного персоналу пошле людей в аптечний кіоск купувати вату, шприци, капельниці, медикаменту, ті люди не просто підуть з роботи, ті справи будуть передані в прокуратуру. Кілька років тому Харківщина входила в п'ятірку за числом хворих на туберкульоз. Тепер тут одні з найнижчих показників захворюваності в Україні. Цьому допомагає швидка діагностика. Протягом дня медики визначають хворобу і з'ясовують стійкість до протитуберкульозних препаратів. А у щойно відкритому відділенні незабаром почнуть лікуватися перші 50 пацієнтів. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.